Заходимо на Добровольського 134. Завершені роботи, протиаварійні роботи, тривають роботи. Подалі плануємо і проєктуємо наступні роботи. Але сьогодні прибула в іншого складу. З'явилися мародери, які намагаються щось вкрасти, щось винести. Тому я попереджаю всіх, хто тут з'явиться і буде цим займатися. Знайдемо і будемо наказувати. Тому не треба цього робити. Люди пережили страшну трагедію. Тут буде чергувати муніципальна варта совмісно з підрозділами Національної поліції. Що стосується мешканців правої сторони. Я думаю, що найближчим часом ми зможемо повернути людей у домівки, але не буде працювати ліфт, в деяких квартирах не буде газу. Але все буде вирішуватися. Якщо будуть мешканці знаходяться вдома, вони відкриють свої квартири, буде обстеження газової служби, наші підрозділи. Будемо підключати і газ, і світло, і воду, і водопостачання в тому числі. Тому життя потрохи повертається, але нам треба буде вирішити і завершити проєкт, як ми будемо. Будемо будувати за секцію, але будемо і підсилювати. Це скажуть нам фахівці, який сьогодні був у нас ректор нашої будівельної академії. Анатолій Володимирович, наші фахівці совмісно з академією вирішать це питання найближчим часом. Будемо шукати, знайдемо гроші і будемо далі відновлювати цю будівлю.